Всім привіт, я Маша, і сьогодні разом з ведмедем ми поїдемо на автодром кататись на літаку будемо. Зараз почекаємо, поки медведь прийде, і підемо ми. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Привіт, Маша, що робиш? Я чекаю тебе, ми зараз підемо на автодром. Я буду кататись на літаку. Ух ти, я буду спостерігати за тобою, Маша. Пішли. Туп-туп-туп-туп-туп-туп. Ух ти, ми вже прийшли. Медведь. Я тебе доганяю. Іду. Ого, який здоровий літак. Медведь, допоможи мені. Заведи літак. Давай. Брррр. Так, зараз я сяду на літак і поїду. Ух ти, як мені було цікаво літати на літаку. Я дуже-дуже високо підлітала в небо. Всім пока.